прошу на своем детстве. Я думаю, що він поопить, тим более гра там буде така більш цікава. Значить, брата, я вам нічого зараз не розкажу, що це зараз виходить на те, що я зробив. Завтра баскетбольна школа, м'яч і кудичка. Так, і форма спортивна, так же далі буде. Я вам потім скажу. Съем 200 и правильно! Go!
Назад мяч! Грай, грай, Діва! Іри! Yeah.
наближається. Поділля, а ті я не знаю, що не спитав. Як команда називається Приєджі? Бердич. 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 Який рахунок? Ну, ну. Вітаю! 15 минут, ні, навіть 13. А, тільки почалося, да? Так, да, так. Що, в суботу ведете, да? На 2 чи 4? 4. 4 це цей Фенікс і... Адвокат. 3 часа на Поділлі, ще регбі буде. За третє місце грають там. На Україні? Так, да, да. Львів, Львів і Хмельницький Поділлі. Можна там годинку подивитися. Так? Блін, я туди ходити. Там цікаво. Там... Я що не знаю регбі, я... Вони перші матчі у Львові програли, ну мінімально, там 22-18. А це... Ще при Союзі. Грай, грай! Грай! Всім треба виграти просто в різниці 5 очок. Ну це буквально одна, один заброс. Я ж не знаю, що третє місце буде в них. Ну, того року теж буде в них третє. Чи друге було? Ну, ні, навіть друге. Ні, третє, мабуть. Я ще Львов не їздив на цей матч. Це на Фудіну мали? Так. Ой, блин, це не вийде Фудіну знову. А нічого, через місяць вже пора закривати Фудіну назву. Здравствуйте. Я диск со Спарта я отдал. Со Спарта не надо, а чем? Ну вот смотри, мы в субботу играем в 11 часов на центральном стадионе. В субботу? Да. В 11? Да. Володя, в 11 в центральном стадионе. И в час? Да. По перед регбистами? Ну, и... Там регбист 3 часа. Ну да, получается, что... Что ты будешь? Либо я, либо жена будет. Хорошо, ну, вот, я не выписал. В субботу буде грати Фудіна, так? Все одно регбісти теж будуть там знімати. Так що з 11 там до 5 часів. Ну все, ми в 11 приймаємо чудно. Хорошо. Хорошо. А ти мені так диски не віддав, мови? Я не всі віддав. Я не можу знайти цих, як ви. Не пам'ятаю кого точно. Ну що, ти мені віддав? Бердичев, по-моєму. Бердичев, Чертков. Чертків віддав. Чертків віддав. Ти мені віддав Чертків цих у наших, старших нема. Так а старших я тільки тайм знімав, там тайм є. Помните, что тогда не да, да, да. Там тайм есть один, второй тайм есть. Ну, в общем, все, договорились, да, Вова? Да, да. Ты сказал, что неделю тебя радует. Неделю тебя. Нет, это он за цель, младший, за цель. Будет в субботу играть. Они вас уже позвонили? Нет, нет. ЮФЛ. Роботу у мене повноцінний день роботи. 11 ЄСЛ, час ЄФЛ на Поділлі, в 3 часа регбі, а потім ще сюди прийду, другий там до мене. Жена перша буде знімати, я прийду. О, ти ж усе втомив. Thank you.
Сзади! Блин, сиди, Дима, блин! Thank you.
все завалили. Молодець, гарний бар. Дрой! Я!
Поднимай! Играй!